Сьогодні гостем телестудії «Хмельницький АЕС» є Михайло Гук, голова первинної профспілкової організації атомної електростанції. Доброго дня, Михайло Володимировичу. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, якщо підсумувати попередній 2021 рік, чи є чим пишатися профкому атомної станції, що він зробив для 5000-го колективу підприємства? 2021 рік дійсно був досить складним, напруженим, динамічним, але в той же час успішним. Сьогодні залишається вже менше місяця до звітно-виборної профспілкової конференції, тому, звичайно, всі цифри у мене готові. І я би хотів відзначити те, що головне наше завдання – це виконання умов колективного договору та дотримання адміністрацією законодавства про працю і взагалі чинного законодавства України. То ось якраз по цим питанням ми відпрацювали досить успішно. На сьогоднішній день колективний договір на Хмельницькій АЕС виконано. Чи вдалося профспілці на «Енергоатом» виконати основні завдання, покладені перед організацією? Серед багатьох завдань, які на сьогоднішній день, якими опікується профспілкова організація, в тому числі і Хмельницької атомної електростанції, це є дотримання, законодавства про працю, це є виконання умов колективного договору, оздоровлення. Саме на оздоровленні я б хотів зупинитися трошки детальніше, бо в цьому році були рекордні показники, оскільки у нас через ковід в 2020 році не працювала велика кількість санаторіїв, були закриті оздоровчі заклади, не було можливості вирушити в закордонні подорожі, то саме в цьому році рекордну суму витратив профспілковий комітет компанії разом з профкомом Хмельницької АЕС, а це 60 мільйонів 735 тисяч, і за цей період було оздоровлено 2848 працівників Хмельницької атомної електростанції і членів їх сімей. Також успішною була діяльність, яка пов'язана із спортивно-масовою роботою. Ми провели величезну кількість різноманітних заходів, які покращують і нашу матеріальну базу спортивного комплексу Хмельницької атомної електростанції. У нас з'явився ще один красень стадіон з штучним покриттям. Чи є на сьогодні спільні рішення адміністрації та профспілки на «Енергоатом» із подальшого підвищення заробітної плати працівникам компанії, і, зокрема, і Хмельницької АЕС? Звичайно, на рівні компанії завжди на початку року приймаються основні етапні рішення, які стосуються рівня оплати праці наших працівників. Основним з ним є доведений фонд оплати праці, і він вищий в порівнянні з минулорічним. Також етапи підвищення тарифних ставок і посадових окладів. В цьому році цих етапів у нас буде два. Спочатку в липні тарифні ставки, посадові оклади працівників зростуть на 4,8%, і в грудні вони знову зростуть на 3,2%. Тривалий час ведеться робота зі створення корпоративного пенсійного фонду компанії. В чому полягає сутність, необхідність створення, і на якій стадії цей процес? Однією з основних задач, яка сьогодні виконується і профспілковим комітетом, і адміністрацією, це соціальний захист працівників. Серед всього іншого, це якраз утримання висококваліфікованого персоналу, від якого залежить якісна і безаварійна робота атомних електростанцій. Тому була відпрацьована ініціатива по створенню власного корпоративного пенсійного фонду. В цьому році, коли ми говоримо про те, на якому етапі цей процес знаходиться, то саме в цьому році прийнято рішення вже розпочати його реалізацію, саме по відношенню до першої частини персоналу нашого, це оперативний ліцензований персонал. Саме по відношенню до цього персоналу буде застосовано. І в подальшому цей пенсійний корпоративний фонд буде розширений, і він почне працювати для кожного нашого працівника. Саме таку можливість на сьогоднішній день надає нашим працівникам спільна робота, спільна діяльність адміністрації та профспілкового комітету. Це яким чином буде здійснюватись? Відрахування буде? В цьому
році відрахування будуть проводити, звичайно, не від працівників. Це будуть залучені додаткові кошти, з яких буде створено фонд, з якого, відповідно до підписаних положень, спільних рішень, будуть розподілятися кошти на рахунки наших працівників. З умовою, що вони зможуть отримати ці кошти після того, як завершить свою трудову діяльність на наших підприємствах. Профспілка «НАЕК «Енергоатом» спільно із адміністрацією була ініціатором проведення страхової компанії. Скажіть, будь ласка, які відгуки є від працівників? Ну, які вже результати, про які результати можна говорити? Ну, відгуки, звичайно, від будь-якого процесу є різні. Комусь сподобалось, комусь ні. Але сьогодні можна зробити один, якби такий, об'єднуючий підсумок. На сьогоднішній день це експеримент, який нам вдався. І з цього року вже прийнято рішення про те, що це стає абсолютною нормою. Ця норма буде включена до колективного договору, тобто прийнято відповідне спільне рішення, яке стало додатком до колективного договору, про те, що медичним страхуванням будуть тепер займатися щорічно, буде обиратися перелік страхових компаній, хоча він не обмежується в цьому році. Ну і що стосовно результатів, я хочу сказати, що безумовно є результат, хоча б з того, що профспілковий комітет, коли ми виділяли відповідні кошти на надання матеріальної допомоги на лікування наших працівників, то завжди в кінці року ми збільшували ліміт саме по цій статті відрахувань за рахунок інших статей, по яким у нас була економія. В цьому році ми отримали колосальну економію по цій статті. До речі, як і в минулому році також, оскільки страхові компанії забирають на себе значну частину видатків, які наші працівники несуть під час хвороб, одужання, реабілітації, проведення там різноманітних медичних процедур. Тобто на сьогоднішній день, з огляду на те, що у нас уже відбулася певна економія по минулому році, одним з перших рішень профспілкового комітету на 2022 рік стало збільшення лімітів надання матеріальної допомоги нашим працівникам на лікування. Ну, лікування, зрозуміло, складних, в тому числі там онкозахворювань чи захворювань, пов'язаних з встановленням штучних органів, якихось там складних операцій на серці і так далі. Але ну, сьогодні приємно розуміти те, що ми можемо краще допомогти нашій людині подолати ту чи іншу проблему, оскільки ми працюємо спільно. Профспілка, адміністрація і страхові компанії, які на сьогоднішній день ну гарно відпрацювали. Я особисто я в цілому до страхових компаній претензій не маю. На перспективу, які вбачаєте основні пріоритетні завдання із захисту прав і інтересів ну, всього персоналу Хмельницької атомної станції? Ну, звичайно, виконання умов колективного договору. Це, мабуть, є основне завдання. Колективний договір, я багато разів наголошував на цьому, це наша соціальна конституція, тому наше основне завдання – це виконання умов колективного договору. Ну, і, звичайно, такі питання, як оздоровлення, фізична культура, розвиток фізичної культури. До речі, у нас дуже гарні перспективи. Я саме сьогодні спілкувався з генеральним директором з приводу можливостей Хмельницької атомної електростанції задіяти ресурс в поліпшенні матеріально-технічного стану наших спортивних об'єктів. Нам обіцяна з профспілкового комітету допомога від голови профкому Олексія Васильовича Лича. Тому можуть бути реалізовані кілька досить цікавих проєктів. І Андрій Ростиславович сьогодні мені погодив ці питання, тому ми починаємо працювати спільно. В цьому питанні у нас є чітке розуміння, і ми спільними зусиллями, я думаю, що ми зробимо багато цікавого, нового і корисного для наших працівників і взагалі для можливості занять фізичною культурою і спортом. Тому ось такі основні моменти: колективний договір, розвиток фізичної культури і спорту, оздоровлення наших працівників, членів їх сімей. Ну і звичайно, дуже хотілося б, аби це все відбувалося уже в мирній країні, яка ну, почне забувати, що таке
ще й коронавірус на додачу. Я бажаю вам втілення ваших всіх завдань пріоритетних і ідей. Глядачам я нагадую, що у нас сьогодні в студії був Михайло Гук, голова первинної профспілкової організації Хмельницької атомної електростанції. Дякую.